Херсонській міській клінічній лікарні імені Євгена Карабелеша 100 років. Урочисті заходи з цієї нагоди відбулися у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Це не просто ювілей, в якому містилася ціла епоха. Це час самовідданої праці людей, які присвятили себе медицині. Адже своїми знаннями, своїм досвідом, теплотою своїх сердець вони завжди берегли і продовжують оберігати здоров'я херсонців. Під девізом «Лікарня гідності людської» на Херсонщині відзначили сторіччя однією із найпотужніших медичних установ області – комунального закладу Херсонська міська клінічна лікарня імені Євгена Карабелеша. На честь ювілею в лікарні були затверджені номінації «Легенда лікарні», «Вірність лікарні – наші корифеї». Адже всі покоління лікарів гідно продовжують традицію служіння людям. Любой ювілей підрозуміває під собою підведення якихось ітогів. І, звісно ж, підводя ітоги, ми можемо з уверенністю і з гордістю сказати, що лікарня состоялась, відкрила ряд нових направлень в медицині, ряд нових імен. І ми, працюючи сьогодні, повинні бути достойні пам'яті наших учителів і, звісно ж, внедряти все нове, краще, чим сьогодні володіє наука, для того, щоб зберігати здоров'я нашого населення. Пріоритетним завданням лікарні завжди було, є і буде віддане служіння пацієнтам. Повага до ветеранів, які прагнуть передати свої знання та вміння молодому поколінню. А також традиції високого професіоналізму. Про традиції каже факт. Понад 40 медичних династій працювали і працюють в лікарні. Колектив у нас дружний, сплочений, професіональний. Я йому за це дуже благодарний. Благодарний всім за іменно теплий, душевний прийом мене в свої ряди. Одна із старіших медичних установ країни – клінічна лікарня імені Євгена Карабелеша – має свій особливий досвід і традиції. Її, без сумніву, можна назвати справжньою кузнею кадрів. Оскільки багато лікарів, які починали свій професійний шлях у стінах цього закладу, стали провідними фахівцями не лише України. Пройшло 100 років. За 100 років змінилися епохи, змінився світ, само собою змінилася і медицина. Але як 100 років назад, так і зараз, одним із основних пріоритетних напрямків лікарні – це було впровадження нових технологій в лікуванні пацієнтів. Одним із таких золотих епох в історії лікарні – це була епоха під керівництвом Євгенія Євгеновича Карабелеша. За багаторічну результативну працю в галузі медицини – значний особистий внесок у зміцнення здоров'я населення міста, професіоналізм, вірність традиціям медичної еліти, лікарську честь і громадську відповідальність почесними грамотами міського голови та голови обласної державної адміністрації було нагороджено працівників комунального закладу. Перебільшити важливість і ту роботу, яку виконує колектив, практично неможливо. Безумовно, оцінкою діяльності любого закладу є це вдячність тих людей, які звертаються по допомогу. І хочу відмітити, що скарг абсолютно майже немає, смертність на досить низькому рівні. А це говорить про те, що фахові працівники працюють. Весь час свого служіння людям лікарня була шанованою і знаною серед громади міста і колег. І ми дуже раді за них. Ми завжди друг друга підтримуємо. Їх ювілеї та і наш ювілеї теж. Особливо нам приємно, що к століттю лікарні успів город присвоїти ім'я Євгенія Євгеновича Карабелеша цьому замечательному учрежденню. Ми за них дуже раді. Своєю добротою, знанням справи медичний колектив щоденно повертає тисячі людей до повноцінного життя. Віддає їм душевне тепло. У нове сторіччя лікарня йде із ще більшими планами та напрацюваннями на користь громади.